Для малечі тут влаштовують майстер-класи, ігри, руханки. А батькам надають інформаційну допомогу, зігрівають гарячим чаєм. На залізничному вокзалі Дніпра облаштували дитячий простір. Для ребенка это очень классно, потому что он пошел, там позанимался, поигрался. Для него это что-то новое, ну, чем просто там сидеть на лавочке. Простір і діток займає, і батькам життя полегшує, кажуть співробітники «Укрзалізниці». Яка користь дітей зайняти? Вони ж йому роз'яснити, що треба підождати 3 або 4 години поїзда, воно ж не пойме. А тут його займуть, він ще сідати в поїзд не захоче. Крім Дніпра, такі дитячі простори вже діють у Києві, Харкові та Львові. Наступний відкриють в Одесі. Простори спільно – це не просто про красу, це не просто про гарні декорації. Це також місце, це простір, де діти можуть отримати підтримку, психосоціальну підтримку і рухатися, розвивати далі. Вхід до простору безплатний. Відвідати його можуть як пасажири, так і всі жителі. А що саме сподобалось? Ну, що найбільше сподобалось? Каріна Зейналова, Ніколь Савченко, Юлія Карнаух. Open News, телеканал «Відкритий».